Тато і мама. Два слова чарівних, лиш мама і тато. А скільки любові у них і тепла. Вони для дітей означають багато, щоб щастя іскрилось і радість цвіла. Бо тато і мама – це рідні нам люди, рідніших у цілому світі нема. З батьками дитина захищена буде, і душу дітей не остудить зима. Два слова крилатих, і серце радіє, і летить, наче пташка в ясне майбуття. Вони нам дали і натхнення, і надію, і найбільше у світі – це наше життя. Надія Красоткіна.